Ми продовжуємо рубрику «Афіша», де знайомимо вас з головними культурними та розважальними подіями тижня. Тож дивіться та обирайте для себе захід. З 25 по 31 січня театральне та концертне життя Харкова насичне та різноманітне. Театри запрошують на комедії та драми. Театр може бути. Представляє виставу «Міраж» 25 січня та станція «Безкінчена» 26-го. МД-театр покаже «Мрії збуваються» та «Голі» 25 та 30 січня. Нарешті до нас їдуть артисти з гастролями. Олексій Вертинський та Тетяна Яценко привезуть за сімейними обставинами. Також свій постійний репертуар представляє і театр Пушкіна. Традиційно гармонії нам розповіли про концерти. Саме головне, що ми хотіли би запропонувати в наших програмах, це безумовно різноманіття жанрів, творів, виконавців. Це програми як для дітей, для юнацтва, для любителів органної, камерної музики, оркестрової, хорової або міксти з цими жанрами. Тобто так, щоб усі наші глядачі були щасливі. Ми запрошуємо завтра, але не можу сказати, чи є там квитки. Напевно, завтра, ні. Напевно, ні. Та завтра буде 3D-шоу, такий вже влюблений цикл концертів, який ми пропонуємо нашим слухачам. Потім 30-го буде концерт, присвячений творчості Дунаєвського, буде співати наш соліст Артем Бражник. То це, мабуть, буде цікавий концерт такий для слухачів більш старшого покоління. Ну і 31-го січня буде концерт, цикл, який вже також не перший рік іде у нас в філармонії. Це так названі концерти «Музика при свічках». Для дітей в Тюзі та театрі «Ляльок» на вихідних декілька спектаклів, що розраховані на різний вік. Серед них – день народження кота Леопольда, Симбад-Морхід, казка про трьох поросят. У Харківському цирку почалася нова програма «Цирк на воді». Помню, какой-то спектакль смотрел в домі актера, но Не помню уже, как называется. А там после смерти попадают в чистилище несколько, три человека, один мужчина, две женщины. Ну, в таком духе. На новогоднем с ребенком в театре юного зрителя. Я сама, ну, артист, учусь на... с музыкой связано, в общем, и часто выступаю. Я скорее бываю на своих концертах, чем на чужих. На трио были не так давно в филармонии. А Кайдашева семья были. Ой, ми много були на всяких і фільми, і я з мужем часто посещаю і театри, і фільми. Культурну життя ведемо і збираємося посещати чаще. Також ми запитали у харків'ян, яка ціна на концерти та вистави є прийнятною для того, щоб щотижня відвідувати подібні заходи. Я вважаю, якщо хороший спектакль, хороші актери, тут уже йдеш на них, на сцену не смотриш, тому що в театр – це таке событие, коли ти повинен піти на свій спектакль. Тому що, якщо, допустимо, це буде не твоя тема або ще щось, ну, це зря проведене час. 70-100. Смотря кто. Если там монатик, не жалко и 600 гривен отдать. У нас билеты не самые дешевые, не каждый может себе их позволить. Но, тем не менее, театр, балет можно себе позволить сходить посмотреть, и филармонию тоже. Кінотеатри Харкова також здивують глядачів. Кримінальний бойовик «Екс», «Дівчина у лабіринті», «Жахи», «Угода з потойбічним» та «Прокляття». І звичайна комедія «Кролік Джо-Джо», «Дулітл» та українська прем'єра «Віддана». Тиждень також буде яскравим на спортивні події. Серед них матч 31 січня баскетбольної команди «Харківські Соколи». Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.